Угорська мальтійська служба допомоги вже не вперше допомагає закарпатцям. Наразі медичне приладдя отримав Мукачівський військовий госпіталь. Одноразові голки, шприци, штативи для крапельниць та медичні простирадла. Речі не дефіцитні, проте щоденно потрібні. Але вони потрібні, завжди потрібні. Там навіть той прив'язувальний, наприклад, прив'язувальні ті комплекти. Я, знаєте, зайву ніколи не буває, тому що зараз війна триває і в будь-який момент може виникнути така гостра ситуація, що буде потреба в цьому. У госпіталі кажуть, відколи почались протистояння на Сході, держава почала більше коштів виділяти для військових. Щоправда, їх досі на все не вистачає. Тут обходяться підтримкою благодійників. Однак ввести гуманітарний вантаж до України непросто. Найбільша складність в тому, що всі грузи треба оформити через Київ. До сих пор так було. Вроді би зараз вже в обласному раді теж буде таке уповноваження, що можуть оформити маленькі грузи. Но все-таки, якщо вже благодійна організація зареєстрована для список або реєстр отримувачів гуманітарних допомог, це, по-моєму, за кордоном, за границю, завжди так, що це обозначає те, що у нього для них є довір'я. Особливо, якщо вже багато років працюють. Вони знають, кому що треба було віддати. Це перше. Друге, що і так під контролем йде все, під налоговим, під таможником. По-моєму, лишній шаг – це, що всі треба на період дозвіл отримати з Києва. Кажуть, якби бюрократія була меншою, то й допомагали б значно більше. Благодійники до цього готові. Але, наприклад, тільки аби ввести цей вантаж до України, клопотали понад 5 місяців. Цей вантаж 5 місяців стояв у нас на складі. У вас складна бюрократична система. Ми важко отримували всі необхідні дозволи, а потім вже легко перевезли його. Було б добре, якби цю процедуру спростити. Було б значно краще. Всього медичного приладдя передали на понад 120 тисяч гривень. Серед медикаментів була чимала партія ліків краплі «Береш», які виробляють саме в Угорщині. І які необхідні, як кажуть медики, при реабілітації, адже служать для зміцнення імунної системи.